І до інших тем. У Дніпрі у порівнянні з минулим роком збільшилась кількість пацієнтів з обмороженнями. Зміни кольору шкіри на морозі – це перший тривожний дзвіночок, кажуть лікарі. У разі, якщо на тілі з'явилися пухірці або білі плями, треба негайно звертатися до лікаря. Медики радять одягати кілька шарів одягу. Це краще утримуватиме тепло. А також вживати гарячі напої. Дуже важливо не пити алкоголь. Він створює лише ілюзію тепла. 84% особи працездатного віку, лише 45 осіб було старше 60 років, тобто це люди, які повинні працювати, вони пиячать і потребують нашої допомоги, на жаль.